Доброго вечора. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жест у мову перекладає Оксана Фіновська. Далі ви побачите. У Хмельницькому другий день поспіль тестують медиків на коронавірус. 52 мобільні бригади, які виїжджають до осіб із симптомами COVID-19, створили на Хмельниччині. Як хмельницькі дачники під час карантину садять городину. За перший день тестування медичних працівників у Хмельницькому на коронавірус 15 експрес-тестів показали сумнівно позитивний результат. Про це розповів начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Каже, це не означає, що людина має COVID-19. Додає, сьогодні цих медиків дообстежують на реакцію ПЛР. Борис Ткач каже, медиків перевіряють на COVID-19 у Хмельницькому другий день. Для цього місто має 1200 експрес-тестів. За два дні використали їх 400. Як відбувається тестування у центрах сімейної медицини, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Оліна Кліля з дітьми прийшла на прийом до сімейного лікаря, так як малеча прихворіла. Необхідно, щоб лікар оглянув і сказав, що робити далі. Жінка каже, експрес-тестування медикам потрібні. Я думаю, це потрібно, на першу чергу, для них самих, тому що вони на першій лінії боротьби з цим вірусом. У процедурному кабінеті амбулаторії загальної практики сімейної медицини №1 медичний персонал проводить експрес-тестування на наявність коронавірусу, розповідає сімейний лікар Галина Когут. Ми беремо цю тест. Сюди йде крапелька крові і крапелька буферу. Ми засікаємо, коли з'являється контрольна оця полосочка, і від неї відраховуємо 10-15 хвилин, до 30 хвилин ми дивимося оцей тест. Значить, оці всі результати негативні, тому що якщо б був позитивний, значить, з'являються полоски біля оцих G чи M. Ну, а вже що G і M, це вже ми вирішуємо, можливо, треба доробити ПЛР. Так, тільки що зробили, сказали 10 хвилин зачекати, результату поки що ще не знаю. Очікуємо на результат. На території першої поліклініки в нас зараз розташовано 2 стаціонарних амбулаторії, перша і друга. І от ви зараз бачите, в процедурному кабінеті проходить тестування саме цих працівників. В них нараховується 60 працюючих. І от всі вони проходять. Це проходять і медичні сестри, і лікарі. Ми так само і молодший медичний персонал залучаємо, тому що вони працюють по утилізації, по прибиранню території. Начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач каже, на місто отримали 1200 тестів, розподілили їх поміж всіма лікувальними закладами Хмельницького, окрім інфекційної лікарні, так як вона отримала раніше і вона тепер має запас. Тестування ми планували медичних працівників по пріоритетах, в першу чергу ті, які контактують з хворими людьми, тобто ті, які стоять на фільтрах, мобільні бригади, які виїжджають до пацієнтів на дім, працівники приймальних відділень, травмпунктів, реанімацій. Наступних, кого ми протестували всіх хворих на пневмонії. Плануємо, це буде десь от найближчим часом, протестувати всіх кондукторів громадського транспорту. Перед Великоднем ми плануємо протестувати всіх ще священників в наших храмах. А ще Борис Ткач додав, що серед виявлених результатів експрес-тестів є і позитивні. Сам позитивний тест – це ще не значить, що людина хвора. Це значить, що її треба дообстежити. Ми сьогодні їх дообстежуємо. Вчора в нас було 15 медичних працівників, яких були сумнівно позитивні тести. Через те ми їх сьогодні подали на реакцію ПЦР. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькому двоє пацієнтів одужали від коронавірусу. 29-річну хмельничанку, якій перші в області підтвердили коронавірус COVID-19, сьогодні, 10 квітня, виписали з Хмельницької інфекційної лікарні. Про це розповіла головна лікарка закладу Оксана Піддубна. За її словами, сьогодні надійшло підтвердження результатів зі столичної лабораторії. Результат не виявив антитіл COVID-19 і пацієнтку виписують. У Хмельницькій міській раді інформують, що до виписки готується ще одна пацієнтка.
пацієнтка. До виписки готують жінку лікаря, її повторний аналіз теж негативний, йдеться у повідомленні прес-служби. В області 18 лабораторно підтверджених випадків на коронавірусну інфекцію. З них 8 – мешканці обласного центру, решта – з області. 5 хворих перебувають в стаціонарі інфекційної лікарні. Ще 3 хмельничан лікуються амбулаторно вдома. Про це розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За інформацією прес-служби Хмельницької міської ради, на ранок 10 квітня в міській інфекційній лікарні перебуває 41 хворий, серед них 2 дітей. За добу госпіталізовано 5 пацієнтів, з них 4 з підозрою на COVID-19. Хворих із пневмоніями у інфекційній лікарні 20, у міській 8, в дитячій лікарні 6. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9.30 10 квітня в Україні зафіксовано 2203 випадки COVID-19, з них 69 летальних, 61 пацієнт одужав. За добу було зафіксовано 311 нових випадків, з них 13 дітей. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Нагадаємо, позитивний результат експрес-тесту на COVID-19 не є підтвердженням діагнозу. Хворобу можна встановити лише на підставі лабораторного дослідження. Більше 17 тисяч спеціальних квитків співробітника критичної інфраструктури видали для працівників хмельницьких підприємств, які працюють під час карантину. Це комунальні служби, банки, медзаклади. Про це Суспільному сказав виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепурєв. За його словами, керівнику підприємства, яке входить у перелік критичної інфраструктури, необхідно написати лист із переліком та кількістю працівників на ім'я начальника управління, аби отримати спецквиток. Нагадаю, від 6 квітня в обласному центрі не курсують маршрутки. Тролейбуси працюють за звичайним маршрутом. Відповідно до постанови номер 211 Кабінету міністрів, з 6 квітня заборонено регулярні та нерегулярні перевезення пасажирів автомобільним транспортом у міському, приміському, міжміському та міжобласному сполученні. Крім перевезення працівників підприємств, які забезпечують охорону здоров'я, продовольче забезпечення, енергозбереження, збереження, водозабезпечення, зв'язок та комунікації, фінансові та банківські послуги, функціонування інфраструктури транспортного забезпечення, сфери оборони, правопорядку та цивільного захисту. 52 мобільні бригади, які виїжджають до осіб із симптомами коронавірусу, створили на Хмельниччині. Про це Суспільному розповів заступник директора Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Ярослав Главацький. За його словами, у таку бригаду має входити медичний працівник та водій автомобіля медичної служби. Ярослав Главацький каже, мобільна бригада має бути у кожному районному центрі. Відповідно до кількості населення, їх може бути декілька. До прикладу, в обласному центрі їх 4 – у Ярмолинецькому районі 2. Як працює одна з них, бачила Анастасія Збродова. Працює лікаркою сімейної медицини Ярмолинецького районного центру первинної медико-санітарної допомоги Вікторія Лукашенко. Вона входить і до мобільної бригади, яка обстежує хворого зі симптомами коронавірусу та відбирає біологічні матеріали для дослідження. Вікторія Лукашенко розповідає, в Ярмолинецькому районі підозр на COVID-19 не було. Якщо нам поступає повідомлення від швидкої медичної допомоги або від іншого лікаря центру ПМСД, в якого є підозра на коронавірус, ми заповняємо повідомлення в лабораторний центр і виїжджаємо на виклик в костюмах індивідуального захисту. Коли лікарці запропонувало увійти в мобільну бригаду, каже, не було бажання відмовитися. Професія лікаря передбачає певні ризики. Ми були до цього готові. Їхати до хворого з симптомами коронавірусу необхідно зі спеціально укомплектованою сумкою-укладкою та інфрачервоним термометром, розповідає Вікторія Лукашенко. В сумці-укладці, згідно наказу, в нас знаходяться халати, респіратори, гумові рукавички, окуляри для захисту і одноразові шапочки, костюми протиепідемічні, комбінезони. Біологічні матеріали мобільна бригада відвозить в обласний лабораторний центр. У нас є сумка-холодильник, в нас є аплікатор, він є стерильний. По приїзді ми його відкриваємо, набираємо мазок із носової порожнини або із глотки, поміщуємо його в стерильний контейнер із транспортним середовищем, кінчик відламуємо,
герметично закриваємо і маркером вказуємо номер пацієнта та дату забору матеріалу. 40 років працює водієм, з яких 10 у лікарні Микола Хлівак. Він член Ярмолинецької мобільної бригади. Каже, автівка спеціально не оснащена, у ній є засоби дезінфекції. То, що обробляти в машині, в мене є в машині. А то остальне костюми, все ми тримаємо в лікарні. Коли виїжджаємо, ми забираємо машину. Лікар і я. У Ярмолинецькому районі створили дві мобільні бригади. Одну при районній лікарні, іншу при центрі первинної медико-санітарної допомоги. Каже, директорка закладу Надія Крива додає, засобів захисту поки вистачає. В закладі на сьогодні більше 300 ізоляційних халатів, більше 250 костюмів біозахисту разом з комбінезонами, біля 4000 масок, біля 2000 рукавичок. Є і прості, є і такі подовжені, які потрібно для роботи саме з такими хворими. Також є і фартухи в достатній кількості, більше 100 штук, і бахіли, і шапочки, і захисні окуляри, і щитки. Голова Ярмолинецької районної державної адміністрації Василь Гуменюк каже, частину грошей на засоби захисту взяли з державного бюджету. З районного бюджету і спільно з підприємцями, спільно з аграріями нашого Ярмолинецького району було зібрано близько 600 тисяч гривень, які перейшли одразу на рахунки центральної лікарні і ПМСД для забезпечення усіх рукавичок, дезінфікуючих засобів, костюмів, ну і іншого. На Хмельниччині сформували 52 мобільні бригади, каже заступник директора Хмельницького обласного лабораторного центру Ярослав Главацький. Далі про складові алгоритму дій медиків бригади при виявленні підозр на COVID-19. Перше – це терміново виїхати на даний випадок захворювання чи підозри. Друге – провести відбір матеріалу, біологічного матеріалу для дослідження у вірусологічній лабораторії. Третє – провести скринінг температури в підозрюваного. І четверте, при потребі вони можуть також зробити експрес-тести. Анастасія Збродова, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Хмельницький дитячий садочок, що розташовується у мікрорайоні Виставка, організували онлайн-заняття. Стартували вони тут з квітня. За словами виховательки дошкільного закладу Христини Венгер, це один із перших садочків в Україні, в якому діти почали займатися в онлайн-додатку для конференцій. Як відбувається навчання з дошкільнятами, бачив Андрій Гуменний. Hello, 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 hello. How are you? У садочку діти займаються різних вікових категорій, розповідає вихователька дитячого садочку Христина Венгер. У нас дистанційних заняттях не тільки від садочка діти приймають участь, а й взагалі діти з інших садків записуються до нас на онлайн-заняття. Звичайно, ми не можемо охопити дистанційно всі ті предмети, які ми викладали у садочку. Але ми стараємось, як мінімум, зачепити те все, що вони вивчили, і давати трошки нового. На онлайн-заняттях займаються не всі діти з її групи, розповідає дівчина. Деяким дітям немає змоги займатися через те, що так, як батьки на роботі, деякі в селі, а інтернету немає, вони не можуть брати. Христина Венгер додає, онлайн-заняттях є своя специфіка. Між нами є якийсь особливий зв'язок. І увагу, насправді, їхню втримувати на собі не так складно через те, що я маю якісь певні акторські здібності і цікаві завдання. Вони просто дуже з нетерпінням чекають кожне заняття. І ви часом батьків питають, коли там вже починається. І це мене дуже тішить. У віковій групі виховательки діти 5-6 років. Займаються дистанційно, без батьків, каже дівчина. Батьки можуть заглядувати, перевіряючи, що там діти роблять. Часом вони знімають їх на телефон і викладають у сторіс в інстаграм. Мати вихованки дитячого садочку Надія Залузька каже, дітям таке навчання подобається. Дистанційне навчання дуже допомагає нашим діткам залишатися в соціумі і не забувати то навчання, яке вони придбали в садочку. Вони засмучуються, коли онлайн закінчується. Діма, коли просинається, він зразу питає, мама, коли знову розпочнеться? І потім впродовж дня він мені розказує, що новенького навчився.
Онлайн-навчання не може замінити спілкування живцем. І діти вже скучилися один за одним. Я хочу, щоб ми повернулися до дошки. Я люблю англійську мову. Мені дуже подобається дистанційне заняття. І воно дуже класне. Я би хотіла зустрітися шести на вікторні і йти дуже в садик. Андрій Гуменний, новини на Суспільному, Хмельницький. Нагадаю, 6 квітня для школярів 5-11 класів розпочали інтерактивне навчання на українських телеканалах. Про це Суспільному розповіла заступниця начальника департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Тетяна Дупляк. За її словами, до даного проєкту залучили 40 учителів Києва, які будуть впродовж усього карантину з понеділка по п'ятницю з 10 години ранку пропонувати свої уроки. Для кожного класу розроблений розклад. Час саджати картоплю та іншу городину. А хмельницькі дачники не можуть дістатися своїх ділянок за містом. Електрички і автобусне сполучення на час карантину скасували. Сьогодні наша знімальна група побувала у селі Аркадіївці Хмельницького району на дачі хмельничанки Валентини Мордик. Щоб не прогавити строки висадки картоплі, жінка найняла до села приватний транспорт. До своєї дачі в селі Аркадіївці Хмельницького району Валентина Мордик та її донька Тетяна діставалися приватним транспортом. Автобуси не ходять. Чим? Хто має машину, свій транспорт, сусіди, якось так домовляємося, то ще так може бути. Тетяна каже, хмельницькі дачники-пенсіонери через карантин не можуть дістатися своїх ділянок, посадити городину та скористатися минулорічним урожаєм з льоху. Останнє час людей дуже мало, а раніше тако їдеш, то автобусом. Куча людей на городах, всі працюють, всі садять. Є залишки тих овочів, а як вони доберуться? Вони свої не можуть використати, а мусять купляти в магазині. А ціни для пенсіонерів зависокі. На своїй садибі дачниці вирощують фрукти, ягоди та різну городину. Та найбільше Валентина вирощує картоплі, купує поштою в селекціонерів нові сорти, випробовує та експериментує на своїх ділянках. Одна картопля 100 гривень буває. По-різному буває. У мене глина, і що на моїй глині родить, то я рахую, на всяких землях буде родити дуже гарно. Майже весь минулорічний урожай Валентина продала на ярмарках. Каже, картоплі було 2 повних буси, за кілограм жінка правила 50 гривень, і до її ядки стояла черга. Цього року дачниця вирішила зменшити площі під бульбою наполовину, бо тяжко нароблялася. Картопля, коли неї треба ходити, обробляти, ну все її треба робити, так як маленька дитина, вона теж хоче цього догляду. Цього року жінка саджає бульбу 80 сортів. Я мала більше, десь 2,5 тисячі сортів, я навіть, може, ще й більше мала. Белорусу, дуже я її люблю, потім люблю лавру, реноме, хороша картопля. Та вже пушті, я люблю жовтою м'якотю, і щоб вона була така гладенька, отака рівненька. Ну, я більше на німецькі сорта. Город Валентина з донькою Тетяною саджають під лопату. Да, вже полюбила, бо раніше це для мене каторга була, а так цікаво. Цікаво посадити, цікаво подивитися, що з цього буде. Сьогодні дачниці саджають кольорову картоплю – фіолетову, синю, червону. Кольорова, ну що вона, ці ракові клітинки буває, сахарний діабет, чисті сосуди. 250 грам в Європі, 500 євро. Картоплі, пюре, на мисочки там чуть-чуть. Жінка каже, залишила такої вироболі по кілька штук 7 сортів і на продаж посадкового матеріалу немає. Дуже багато дзвонять і без кінця краю, 5 дзвінків на день. Я ж деколи вже ж сержуся, що треба працювати, тут треба з телефону. За словами Валентини, заробляти насіння в ґрунт може до 14 та після 20 квітня. Увесь посадковий матеріал городини, каже жінка, купувала в інтернет-магазинах та отримала поштою. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.